Терапія сміхом. За 15 кілометрів від Дніпра священик та волонтер з Польщі облаштували шелтер для тих, кому нині нікуди піти. З перших днів війни вони перевозять дітей, літніх людей та дають прихисток подалі від російських обстрілів. Нині люди забезпечені всім необхідним, ба більше, мають і психологічне розвантаження. Волонтери, які ще два тижні тому розважали дітей у відділеннях обласної лікарні, нині повертають до звичайного життя зо 200 вимушених переселенців. Це одна з автівок, на яких щоденно волонтери з Дніпра вивозять людей з-під обстрілів. Машину вже впізнають на блокпостах. Вона єдина у своєму роді. Просто сидінь, 9 сидінь, на яких привозимо людей. Мені вже воєнні на блокпостах, вони дуже строго. А вже, а ти їди. Це дуже приємно. У цьому шелтері за 15 кілометрів від обласного центру вже вдруге вимушено розгортають тимчасове житло для переселенців. Це от район мой, некогда хороший, багато діток. Вот у нас тут, видите, возле подъезда ракетные попадания ракет каких-то. Вот тут шрапнелью побило балконы людям. То есть все разрушено. Медпункт, окремі кімнати, душові, зони психологічного розвантаження. Тут є все. Щоденно небайдужі звозять до центру пакунки з речами першої необхідності. Тут за порятунок відповідає пані Людмила. Ми швидко розгорнулися, все злажено, все. Кожен знає своє робоче місце. Ми забезпечені на сьогоднішній день. Це небайдужі люди, це Дніпро. Маленька Ніколі разом з матір'ю в шелтері кілька днів. Вони встигли виїхати з-під російських обстрілів. Зараз єдине, про що благають, дати зелений коридор, адже їх друзям та знайомим пощастило менше. Просто хотілося б, щоб просто людям далі виїхати, далі можливість це зробити. Одночасно шелтер може прийняти до 200 людей. Більшість розміщують в приміщенні спортзалу. Аби їм допомогти психологічно, за справу беруться клоуни. Ті, хто впродовж багатьох років підтримували та надихали маленьких пацієнтів обласної клінічної лікарні. Їм допомагає, але мені допомагає ще більше. Але я не можу освободитись. Кожен з нас, і я, по-перше, відчуваю себе як краплина у морі. Але разом ми цунамі. І ми все переможемо. Нині, кажуть, в центрі найголовніше забезпечити виїзд біженців насамперед до західних областей. Налагодити логістику допомагають і міжнародні установи. І зараз, на самом деле, найбільшою проблемою, найбільшою визов – це транспортування людей. Я думаю, це є і у всіх. І зараз ми, кстати, я організуємо поїзд в Польщу з Польським міністерством сім'ї і дітей. Вони на рівні міністерства організують поїзд. Тут він має бути вже готовим. І завтра, і післязавтра ми відправляємо поїзд, де буде більше 100 статусних дітей. Із Дніпра Христина Венгелюскайте та Денис Сінегін. Факти ICTV. Єдині новини.